Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «СумДепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Заключне у 2018-2019 навчальному році засідання ректорату СумДепу імені Макаренка відбулося минулого понеділка. Головне питання порядку денного про шляхи формування якісного складу науково-педагогічних кадрів університету, перспективи його покращення, виклики. Доповідав ректор університету професор Юрій Ляной, відзначивши, що на кінець 2018-2019 навчального року в СумДПУ імені Макаренка навчальний процес забезпечують 407 науково-педагогічних працівників, 86% з яких працюють у штаті університету, 14% є зовнішніми сумісниками. Аналіз кількісного складу науково-педагогічних працівників за останні три роки свідчить про його стабільність, що пов'язано зі стабільністю контингенту студентів. Що ж до аналізу якісного, то кількість науково-педагогічних працівників без наукових ступенів, за словами Юрія Олеговича, помітно зменшилася. Якщо у 2014 році кількість викладачів без наукового ступеня і вченого звання наближалася до 200, то на сьогоднішній день таких незахищених в лапках лише 78 осіб. Докторів наук та професорів в університеті півсотні, кандидатів наук і доцентів – 224. На 10 кафедрах педагогічного університету, як відзначив ректор, 100% науково-педагогічних працівників мають наукові ступені та вчені звання. А є і такі структурні підрозділи, де цей показник не перевищує 50%. Навів ректор приклади зразкового рівня наукової та професійної активності викладачів, перелічив тих, кому треба значно активізувати і урізноманітити свою викладацьку діяльність. Словом, результати відомі, орієнтири окреслені, вимоги Міністерства освіти і науки України чіткі і недвозначні. А отже, наголосив ректор, навчальний рік 2019-2020 має порадувати керівництво університету і його окремих структурних підрозділів новими науковими досягненнями сумських педагогів. Минулої суботи відбувся випуск бакалаврів одного з найбільших і найпотужніших структурних підрозділів університету – Навчально-наукового інституту педагогіки та психології. Того дня перший етап на шляху здобуття повноцінної вищої освіти завершили 234 випускники бакалаврату денної та заочної форми навчання. Вітала новоспечених бакалаврів перший проректор СумДПУ імені Макаренка професор Любов Пшенична. Сьогодні незвичне свято в стінах нашого університету. Воно і святкове, і, звичайно, сумне. Святкове, тому що сьогодні ми випускаємо гордість нашого університету, випускників навчально-наукового інституту педагогіки і психології. А це випускники семи спеціальностей, які охоплюють різні сфери діяльності. Я хочу побажати вам, що бакалаврат, і нагадати, що це тільки базова вища освіта. І в нашому університеті є ще другий і третій рівень вищої освіти. Тож я запрошую вас в магістратуру, а далі в аспірантуру, і щоб ви, як взірець, мали своїх викладачів, поряд з ними також в майбутньому стали нашими колегами. Виконала Любов Васильівна приємну місію, вручивши документи про освіту шістьом відмінникам навчання, тим, хто ці чотири роки був гордістю інституту, за ким сумуватимуть викладачі, але недовго. Вже восени усі вони продовжать навчання у магістратурі. Керівники окремих випускових кафедр щиро вітали своїх вихованців, які завершили навчання у бакалавраті за спеціальностями дошкільна освіта, початкова освіта, соціальна робота, менеджмент соціокультурної діяльності, соціальне забезпечення, соціальна педагогіка, спеціальна та інклюзивна освіта і психологія. Відзначу, що усі подяки, які вручалися новоспеченим бакалаврам, оригінальні, де підкреслені унікальні особистісні якості новоспеченого фахівця у навчанні, науковій діяльності, волонтерстві, спорті. Дівчата, а їх переважна більшість, не соромилися своїх емоцій, навіть сліз, щиро дякуючи своїм викладачам за часточку душі, вкладену у вчорашніх абітурієнтів. І запевняли, що розлучення з «Альма-Матер» відкладуть принаймні на рік, продовживши навчання у магістратурі. Чотири роки промайнули як один день. В
моїй душі дуже багато емоцій. За цей період було дуже багато нових знань, які ми отримали завдяки нашим викладачам. Було дуже багато друзів, яким я вдячна. Не хочу з ними розставатися ні на хвилину. Тому я прийняла рішення, що я обов'язково вступаю на магістратуру. І запрошую вас вступати на магістратуру до нашого університету. Спасибі всім викладачам за їхні сили, за їхні емоції, які вони вклали в наші бунтівні голови. Низький уклін вам за вашу мудрість і працю. А минулого вівторка своїх новоспечених бакалаврів із завершенням першого етапу здобуття вищої освіти вітало керівництво Навчально-наукового інституту фізичної культури. Він чи не найбільший структурний підрозділ університету і вже точно саме той, який формує його позитивний імідж не лише в області, в Україні, а й далеко за її межами. Крім зіркових атлетів, які досягли помітних успіхів на престижних міжнародних змаганнях, серед новоспечених бакалаврів чимало переможців і призерів всеукраїнських студентських олімпіад і конкурсів наукових робіт, громадських активістів і волонтерів. Ми сьогодні випускаємо 267 студентів освітнього рівня бакалаври за 5 нашими профілюючими спеціальностями. І дуже приємно, що 17 з наших сьогоднішніх бакалаврів отримують дипломи з відзнакою. Вітав дипломованих бакалаврів і молодший на якихось 15 хвилин брат Михайла Олеговича, ректор університету професор Юрій Олегович Ляной. Адже це останній набір студентів, який саме він провів на посаді директора Інституту фізкультури перед тим, як у листопаді 2015 року обійняв ректорську посаду. Брати Ляні щиро вітали відмінників навчання, яких серед випускників бакалаврату 2019 року 17-ро. 15 на денній і 2 на заочній формі навчання. Серед них, зокрема, чемпіонка Дефлімпійських ігор з пляжного волейболу Анна Затилкіна, учасник зимових Олімпійських ігор в корейському Пхенчхані Андрій Орлик. Крім них, з дипломами бакалаврів того дня випускалися гравець національної збірної з футболу, дворазовий чемпіон Англії у складі Манчестер Сіті Олександр Зінченко, майстер спорту, чемпіон Європи з панкратіону Альберт Моспан, майстер спорту, чемпіон Європи з боротьби сумо Олександр Урсакі, майстер спорту зі спортивної ходьби Олег Свистун, який невдовзі виступатиме на молодіжному чемпіонаті Європи у шведському Ельве. Дипломи бакалаврів одержували студенти, що навчалися на спеціальностях фізична культура, фізичне виховання, спорт, корекційна освіта, логопедія, здоров'я людини і туризм. Ті, хто досяг помітних успіхів у навчанні, спорті, вищих досягнень, громадському житті, культурно-масовій роботі, одержали почесні грамоти від керівництва Навчально-наукового інституту фізичної культури. Вшанували і батьків новоспечених бакалаврів, які вже готові до продовження процесу здобуття вищої освіти на другому етапі. 10 липня починається вступ до магістратури, і понад 90% дипломованих фахівців мають наміри затриматися в кузні спортивних кадрів Сумщини ще на один навчальний рік. Завершить нашу програму інформація про спортивні досягнення студентів і випускників педагогічного університету. Гравець національної збірної України з футболу, новоспечений випускник бакалаврату Сумського педагогічного університету Олександр Зінченко пролонгував свій контракт з Манчестер Сіті, який діятиме аж до літа 2024 року. Нагадаю, Зінченко перейшов до городян улітку 2016-го з російської Уфи, і тоді сума трансфера становила 2 мільйони євро. У липні 2018 року повідомлялося, що Манчестер Сіті має намір продати Олександра Зінченка іншій британській команді Вулверхемптону. Початкова вартість футболіста, за чутками, становила 12 мільйонів фунтів стерлінгів, а з бонусами – 16 мільйонів. Не склалося. На сьогодні ж Олександр – дворазовий чемпіон Англії, дворазовий володар Кубка Ліги, поразу вигравав з командою Кубок і Суперкубок Англії. А його ринкова вартість, за даними авторитетного порталу «Трансфермаркт», з початку поточного футбольного сезону збільшилася з 15 до 20 мільйонів євро. Цікаво, що на початку січня 2018 року цей же ресурс оцінював Зінченка у більш ніж скромні 4,5 мільйони у євровалюті. Міжнародний турнір з карате відбувся минулої суботи у канадському Монреалі. Одним з українців, які взяли участь у цих змаганнях, став майстер спорту міжнародного класу,
член національної збірної України, випускник Інституту фізкультури педуніверситету, сумчанин Ігор Угніч. На шляху до вирішальної сутички він здобув перемоги над бельгійцем 1-0, єгиптянином 0-0 і перемога за рішенням суддів, а також атлетом з Туніса 1-0. На жаль, далі його не пустив казахський каратист, якому Угніч поступився 1-2. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!